дитинстві. Ким ви хотіли стати? Ну, я вагаюсь між перукаркою, балериною і президентом України. Хлопчики інакші. Вони мріють стати програмістами, бізнесменами, щоб купляти багато цукерок. Особливо непосидючі хочуть стати військовими. У чарівних Карпатах у селі Покущівка колись народився хлопчик Йосиф. Також дуже непосидючий. Коли я така, мама каже, що мною товче. Йосиф з братами товклися по повній програмі. Ганяли на дерев'яних кониках, боролися, стріляли з рогаток. Ну кажу ж, хлопчики! Цей непосида добре закінчив школу. Правда, для мене секрет, як непосидам дається добре вчитись. Юнаком Йосиф вступив до школи артилеристів. Артилеристи стріляють з гармат. Вогонь, болото, дим, фе. Військо не припало Йосифу до серця. І я кажу, нічого доброго у цій війні нема. Йосиф прагнув берегти людське життя і душі, а не губити їх. Тому не вернувся і змінив ставлення до життя і вступив до духовної семінарії в Римі. Вирвав мене Господь з того пекла. Я залишив військо і тут, у вічному місці, прагну знайти Бога. Там Йосиф Куциловський сумлінно вчився і став доктором наук, богослів'я і філософії. А ще збулася його мрія. Він поїхав у святу землю. У Назарет, де явився ангел Богородиці, та Єрусалим, де проповідував Ісус Христос і апостоли. То святе місце для всіх християн. Подорожував Йосиф з Андреєм Шептицьким. Тому подорож стала незабутньою. То вам не гаряча путівка в Ізраїль, а серйозне занурення в світ, звідки бере початок християнство. Після Риму молодий Йосиф стає професором в семінарії. А то визнання його знань, кар'єра, слава. І тут Куциловський дивує всіх і стає монахом Василіянином. Тим він вибирає скромне життя, послугу настоятеля, відмову від родини. Йому дають монаше ім'я – Йосафат. Між двома великими війнами отця Йосафата з Риму призначають єпископом Перемийської єпархії. А то був дуже важкий час. Греко-католицьких священиків саджали у тюрми, сиротинці розганяли, храми розвалювали. Новий єпископ встигав усюди. І служби Божі відправляв, і священиків з в'язниць звільняв, і церкви захищав. Своїм підлеглим наказав, основна увага має бути сиротам, відбудові храмів, навчанню молоді. І видавати нові українські книги. Куди ж без знань, а знання у книгах. Українці в тих війнах ні на кого не нападали, але війни чогось велись у нас. Єпископ Йосафат прогнав Сум, зібрався з духом і працював далі. У ці важкі часи навіть організовував будівництво нової семінарії у Перемишлі. Коли наш край зайняли радянські загарбники, Йосафат виступив на конференції єпископів і сказав, що втікати з України не збирається. Свій народ не покине і навіть на смерть піде за свою віру. Так і сталося. Після Другої війни радянські агенти арештували єпископа. На суді Йосафат погодився зі звинуваченням і сказав: «Так і є. Я боровся із безбожництвом радянської влади, але то не моя вина, а мій обов'язок». За це єпископа Йосафата засудили до 10 років ув'язнення.
У тюрмі на Йосафата чекала несподівана зустріч. Він опинився в камері з іншим єпископом. Єпископ православний, єпископ греко-католицький. Приємно познайомитись. З тюрми Йосафат пішов просто на небо. Крізь грати і крізь стіни. Єпископ Йосафат Коціловський став цілою епохою Української церкви. Він виховав нове покоління священиків, що принесли світло віри між війнами аж до наших днів. Коли вам руки опускаються, помоліться до священомученика Йосафата, і Бог почує вас. А може, я монахиною стану? Сестрою милосердя, щоб людям допомагати. Бо, здається мені, дівчата єпископи не беруть.